Запашні короваї, тістечка та рогалики. У неділю 11 вересня Івано-Франківськ буде фестивалити. Тут уже вшосте проведуть свято хліба. Свою апетитну продукцію демонструватимуть виробники з різних районів області. А ще завітають хлібопекарі зі Львова і Тернополя. Ба більше, цьогоріч, сподіваються організатори, захід стане міжнародним. Адже запросили гостей з-за кордону. Ми очікуємо гостей із міста Бресту, нашого побратима, і міста Жешова. Там Білоруся, місто Жешово, Польща, також місто побратим. З метою вивчення досвіду, обміном, і, до речі, місто Брест хоче аналогічно організовувати таке свято хліба, тому їхній десант приїде вивчати, як цей сценарій запроваджений в місті Івано-Франківську. Кожен виробник готує новинки сезону, придбати які вперше можна буде саме на святі хліба. Крім того, запевняють організатори, голодним не залишиться ніхто, адже запланували дегустацію різноманітних смаколиків не лише з пшеничного борошна, але й з інших зернових. Загалом, відзначають хлібопекарі, у своїй галузі останнім часом помітили певний прогрес. Бо якщо в останні роки кількість підприємців скорочувалась, то зараз навпаки. У нас такий трохи ренесанс галузі відбувається, знаєте, у нас стає трошки вже більше. Ви, напевно, всі помітили, особливо по місту Франківську чи по великих містах, якби кожний невеликий заклад громадського харчування, він стає маленькою пекарнею. От, і це дуже приємно відзначати, що пекарів чи людей, які хочуть ними стати, наразі стає більше, асортимент продукції збільшується. Урочисте відкриття свята хліба відбудеться 11 вересня о 12:00 на площі Ринок. Крім широкого розмаїття хлібобуличних виробів, відвідувачам обіцяють цікаві майстер-класи, а також насичену концертну програму. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.